Райс, син Рему. Кажуть, він наче Бог. Він є Бог. Він наближається. Він наближається. Я знаю. Я знаю. Аби врятувати нас. Щоб знищити нас. Щоб знищити нас. Падіння, частина друга. Дух помсти. Там же Дей залишив. Ми повернулись сюди лише заради кинджала. Це не звичайний кинджал легіонера. Це символ Демокла. Легенда говорить, що посеред великої битви боєгузлові генерали зрадили Демокла. Втративши кількісну перевагу, його оточили і вбили. Коли Демокл потрапив у потойбіччя, там його зустріла Немезіс, богиня помсти. Вона дарувала йому шлях назад у світ живих та зробила духом помсти. В свою чергу, він поклявся знайти і вбити кожного негідника, що зрадив його. Він вбивав їх. Одного за іншим. До останнього. Мій батько тримав кинджал як нагадування про те, що він завжди повинен захищати людей під своїм командуванням. Інакше йому доведеться відповідати перед холодними чорними очима Центуріона. Здається, ваш батько був людиною честі. Його звали Леонтій. Він був найбільш поважною людиною з усіх, кого я знав. Він... Моя мати і моя сестра були вбиті в той день, коли він віддав мені цей кинджал. Хто вбив їх? Люди, які не знали про честь. Такі ж покидьки, як ці. Як тільки я знайду їх, світ почує нову історію кривавої помсти. І люди переказуватимуть її із вуст в уста. Звідси... І аж до Риму! Райс, син Риму. У наступній серії. Мене звати Ганік Лентула Батіат. І смерть була поблажливою до мене. Падіння, частина третя, в ім'я смерті. Озвучено товариством 3 крапки спеціально для OpenGamer.